Яка оптимальна монтажна довжина листа металочерепиці, якщо є вибір один лист 5500 чи два по 2700, щоб обрати для зручного монтажу? Ну, це питання навіть не до мене. Це питання до вашого підрядника, тому що наскільки йому буде зручно працювати. Заїде длінномір чи не заїде? Тому що 5500 – це длінномір 6-метровий, треба, щоб була дорога, щоб він міг там розвернутися, щоб ви могли розвантажити. Далі, якщо у вас працює лише два кровельщика, ну, повірте, їм буде важко працювати з 5500. Ну, дуже важко, тому що при розвантаженні він буде гнутися, подати його доволі важко, тобто треба, щоб працювала більше бригади, тобто там, ну, 4-5 людей. От. Тому такі речі, от коли у вас стоїть питання або та черепиця, тут все ж таки бажано поспілкуватися з підрядником. Не забувайте про це. Наступне. Металочерепиця все ж таки, друзі, бажано замовляти після розкладки. Тобто у вас є дах. Її металочерепицю програмно на заводі задають довжину, і вона просто ріжеться вам потрібної вам довжини. Якщо у вас скат двоскатний, відходи мінімальні. А якщо скат у вас має таку форму, трапециевидну. Звісно, вам бажано замовляти листи різної довжини, саме для того, щоб ви могли вкласти з меншою кількістю відходів. Якщо у вас всі листи 5500, ну що ви будете робити з цим відходом? Він може вже нікуди не піти. На заводі різ більш чистий. Там гільйотина, вона чпок відрізала по рельєфу і все. На майданчику, ну, там вже будуть різати, і воно менш охайне, тому всі різи вони ховаються під коньковими елементами, під планками всякими, щоб не було видно. А на виду повинен залишатися заводський різ. Тому оцей от кусок теоретично ви можете використати, але по факту, ну, це буде не дуже охайний різ все ж таки. Тому я би все ж таки не робив отак от, як ви, вибір або той. Я би все ж таки зробив розкладку і замовив згідно розкладки, для того, щоб зменшити кількість відходів під ваш дах. Ну і, як я сказав, чим коротше лист, тим простіше буде з ним працювати, менше вірогідність його пошкодження при транспортуванні, при подачі на дах. От. І з меншим розміром може працювати менша кількість людей. Це може бути актуально на сьогоднішній день.